Завжди використовуйте відповідні мастила, щоб зберегти гарантію та забезпечити продуктивність та довговічність вашого двигуна SkyActiv. Ми рекомендуємо оригінальне мастило Mazda Original Oil, спеціально розроблене для використання з технологією SkyActiv. Рівень моторного мастила слід регулярно перевіряти. Для цього розташуйте транспортний засіб у безпечному місці на рівній поверхні. Запустіть двигун, почекайте, поки він досягне робочої температури, а потім вимкніть його. Зачекайте 5 хвилин і вийміть щуп з моторного мастила. Витріть його начисто та поверніть назад. І вийміть ще раз. Рівень моторного мастила має знаходитись у цьому діапазоні. Якщо рівень занадто низький, додайте моторне мастило до потрібного рівня. Якщо рівень занадто високий, зверніться до офіційного сервісного центру Mazda. Це попереджувальний індикатор моторного мастила. Якщо він загорається, зупиніться негайно. Продовження руху може завдати серйозної шкоди двигуну. Якнайшвидше зупиніть транспортний засіб у безпечному місці та вимкніть двигун. Зачекайте 5 хвилин і перевірте рівень моторного мастила. Додайте до потрібного рівня, якщо це необхідно. Якщо після перезапуску двигуна цей попереджувальний індикатор продовжує світитися, потрібно негайно звернутися за допомогою на дорозі або до офіційного сервісу Mazda. За додатковою інформацією, будь ласка, звертайтеся до інструкції з експлуатації.